Уборник української держави, політик, публіцист. В'ячеслав Чорновіл виступав проти комуністичної системи та радянського режиму. За це був 4 рази засуджений. Потім очолював Народний рух України. Він був найбільш динамічний, найбільш сучасний, абсолютно шляхетний. В нього не було і близько, і ніякого егоїзму, а тим більше егоцентризму, який такий характерний для багатьох політиків, які крім себе нічого не бачать. Він жив Україною. У нього був романтичний світогляд, ідейно-романтичний, так як він про себе казав, я ідейний романтик, романтик української ідеї. Для Миколи Кульчинського Чорновіл був соратником і товаришем. Голова Народного руху у Полтаві теж був дисидентом і потрапив до тюрми через антирадянську діяльність. В'ячеслав Максимович видавав журнал 2 роки, можете уявити, в умовах російської окупації тоталітарної. 2 роки КГБ не могло знайти, хто видає цей журнал. Вже в цьому журналі була опублікована стаття про мій процес, а вирізки з цієї статті якось моєму брату вдалося пронести до мене в ув'язнення. Ось, і це мені дуже допомогло. Пригадує зустрічі з В'ячеславом Максимовичем у Полтаві і Ганна Дениско. У лютому 1998 року зал був переповнений, полтавці його дуже щиро зустрічали, а коли він вже мав від'їжджати і стояв біля машини, вони теж його оточили щільним колом, кожен хотів перемовитися словом з цією людиною. Тоді в Полтаві він сказав такі слова: «Я вірю, що серце України буде битися в унісон із серцем руху». В'ячеслав Максимович народився 24 грудня 37-го на Київщині. Здобув освіту журналіста у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Ініціатор проголошення Декларації про державний суверенітет України та акту проголошення незалежності 24 серпня 91-го. Були такі моменти на уроках, коли ми стикалися з цією видатною постаттю. Знаємо, що він балотувався у президенти. Ми вивчали В'ячеслава Чорновола як дисидента, брав участь у хельсінській групі, видавав свої твори. 25 березня 99-го В'ячеслав Чорновіл загинув в автокатастрофі під Борисполем за нез'ясованих обставин. У 2014-му справу закрили як нещасний випадок. Анастасія Красносвободцева, Костянтин Худолій, Полтавські телевізійні новини.